Чорнобиль перетворили на арт-об'єкт. Зона відчуження притягує митців, які вирішили, неправдиву інформацію про Чорнобиль потрібно розвінчувати і привертати увагу до цих територій мистецтвом. Тому поруч з четвертим реактором намалювали мурал, а також показали інший Чорнобиль – нічний, влаштувавши лазерну світлове шоу на радіолокаційній станції «Дуга-2». Автори назвали свій перформанс «Чорнобильське сяйво».